Єдина жива гілка 700-річного запорізького дуба – ціла. Інформація про те, що дерево впало, не відповідає дійсності, повідомив Суспільному президент Всеукраїнської федерації СПАС Олександр Притула. За його словами, стовбур і сухі гілки дуба підтримуються за допомогою металевої конструкції і тросів. Мені зателефонували зранку місцеві жителі і сказали, що рухнув дуб, і прислали фотокартку з того ракурсу, що видно, що дуба майже немає. Виїхав на запорізький дуб і хочу сказати, що дійсно рухнула центральна гілка запорізького дуба, але вона завдяки конструкції, яку конструював Анатолій Гайдамака, надвисла над зеленою гілкою, і зелена гілка встояла. Я думаю, що ще гілка простоїть 10, 20, 30 років, бо вона закріплена мотузками над цією конструкцією, і конструкція достатньо міцна. Жива гілка, вона давно вже така. От. А оце щось впало і не до кінця. Ну, це, мабуть, з восени. А гілка оця, вона декілька років, кожну весну зеленіє.